В роботі засідання взяло участь нове керівництво райдержадміністрації на чолі з головою РДА Олександром Кенізом. Серед основних питань, які винесені на чергову сесію районної ради, були звіт про виконання районного бюджету за перший квартал 2015 року, звіт прокурора про стан законності та протидії злочинності в районі за 2014 рік та результати діяльності Надвірнянського РВУ МВС. Також депутати розглянули перспективні плани об'єднання територіальних громад району. До обласної адміністрації на розгляд та затвердження направлено два проекти, розроблені районною радою та райдержадміністрацією. Перший передбачає створення на теренах Надвірнянщини ради 8 адміністративних центрів об'єднання територіальних громад. Це Надвірна, Делятин, Ланчин, Перерісіль, Зелена, Пнів, Білі Ослави, Тисменичани. За планом РДА це 5 громад без сіл Білі Ослави, Тисменичани та Пнів. Подано два варіанти адміністрацією і районною радою. Один варіант – від адміністрації на 5 громад, другий варіант – на 8. Як депутати вже знайомі з цим варіантом на 8 громад, він трошечки більший і враховує зауваження, які виникли вже при розробці першого. Там, де 5 громад, ми маємо з центром у місті Надвірна, де коло 48 тисяч населення об'єднується громада. Це трошечки більше, ніж визначається вимогами на мотиві, які нам подавалися, бо взагалі береться десь приблизно середня кількість населення по громаді, мало бути коло плюс-мінус 20 тисяч. Але це один з критеріїв, котрі були вимог, які були поставлені. Загалом 5 громад, це є з центром місті Надвірна, Дерекін, Ланчин, Перерістель і Зелена. Як зазначив голова районної ради Василь Попович, районна рада пропонує свій варіант об'єднання громад на підставі консультацій і пропозицій мешканців району. Є перспективний план. І відповідно, провівши консультації і врахувавши думку, в тому числі експертів, наприклад, експерти з Європи говорять, що якщо територіальна громада налічує не менше 5 тисяч мешканців, вона вже може бути перспективною. Далі. Ще один з варіантів ми розглядали, не варіантів, а моментів, що якщо ця громада не стане спроможною, легше буде потім, подивившись, як газдують, як працюють, доєднатися, ніж потім, тому що, якщо щось не вийшло, починати роз'єднання. Це є перспективний план. Ще одне, ми враховували думку, в тому числі депутатів районної ради, ми консультувалися практично не зі всіма, але ми старалися максимально, щоб врахувати думку. І от тому вийшли на 8 громад. Який з двох планів затвердять в області, поки що невідомо. Перший заступник голови РДА Іван Тодорок ознайомив депутатів із планами ремонтних робіт автодорожнього полотна на цей рік. Тож у цьому році виділені кошти на ремонт доріг в напрямках Надвірна-Бистриця, Делятин-Яблунів, Гаврилюка-Парище, а також дороги до Биткова та об'їзну дорогу у Надвірні по вулиці Кармелюка. Сьогоднішній день ситуація з дорогами в районі критична. Ми працюємо, почали роботи в напрямку Надвірна-Бистриця, ямковий ремонт. Сьогодні була в нас зустріч, було керівництво обласне на рівні замначальників. Ми погоджували роботи напрямок Делятин-Яблунів, були представники громад, сільські голови. Там іде робота співфінансування. Чекаємо кошти, які будуть виділені на Бітову, тому частково там теж буде роботи заплановані на слідчу неділю. Також йде робота в напрямку вулиці Кармелюка, там теж співфінансування, виділяються кошти також на Бітову. Зараз основна проблема, тому що область повинна оплатити за бітом і нам обіцяють виділити порядка 20-30 тонн бітуму. І це частково перекриє зараз критичні напрямки доріг, критичні місця. Все, що нам в даний момент ми можемо вам звітувати.
депутати висловили свою стурбованість стосовно якості ямкового ремонту, а також привернули увагу керівництва РДА і до інших проблемних автошляхів у населених пунктах Надвірнянщини. Дискусія набрала різких тонів, тож голові районної ради довелось закликати депутатів і керівництва РДА до конструктивної роботи. Депутати обговорили і інші матеріали 33-ї сесії районної ради. Серед майже двох десятків питань місцеві обранці підтримали проект рішення про заснування премії районної ради імені Юрія Шкремляка у галузі дитячої літератури і національно-патріотичного виховання молоді. Свою роботу депутати продовжили у депутатських профільних комісіях, де висловили свої зауваження та пропозиції до проєктів рішень, включених в порядок денний 33-ї сесії районної ради, яка відбудеться у четвер 11 червня.